Бахмут, Вугледар, яка там зараз ситуація? Чи є якісь зміни, чи продовжуються ці безперервні штурми і атаки? Ну, на Бахмутському фронті ситуація продовжує всі останні тижні, інтенсивні бої. Ворог намагається штурмувати, намагається, ну, вже там, не знаю, останніми своїми силами, які ще здатні наступати, проводити штурмові дії. Наші позиції тримаються, наносять ворогу великі втрати. І всі підрозділи, які зараз тут знаходяться, наш батальйон «Свобода», 4-та бригада Нацгвардії і всі інші підрозділи Збройних сил, інших сил оборони, Нацгвардії, які зараз тут знаходяться, всі продовжують виконувати задачі, знищувати ворога. План ворога не змінився, вони намагаються оточити Бахмут, намагаються обходити його з флангів, але в них цього не виходить. Українська оборона продовжує міцно стояти, йдуть жорсткі бої. Жорстка окопна позиційна війна. Що відбувається в Вугледарі, я знаю так само, як і ви з новин, тому що я не знаходжуся в цьому секторі. Між Бахмутом і Вугледаром доволі велика дистанція, тому наразі тут не буду робити себе експерта з усіх питань. А з іншого боку, аналітики західні, в тому числі з Інституту вивчення війни, казали про те, що на наступ, наступний, як вони собі це планують, рашисти, може якраз відбуватися на Луганському напрямку або на Вугледар. От чому там, на вашу думку? Ну, в наступ ворога можуть відбуватися в точках, і так само і наші наступальні дії можуть розпочатися в. Чому там? Напевно, тому що, якщо ми говоримо про Вугледар, це південний фланг нашого Донбаського фронту. І це одне з міст з точки зору втримання сухопутного коридору на Крим. Тобто це та точка, з якої може бути і наш наступ. І це, відповідно, може бути точка, з якої вони будуть спробувати тиснути нас з півдня. Взагалі, якщо ми говоримо про наступальні операції, то вони відбуваються зазвичай там, де, ну, якщо ворог наступає там, де намагається знайти якусь слабину в нашій обороні. А відповідно, якщо ми наступаємо, то ми намагаємося знайти те місце, де ми можемо прорвати ворожу оборону, розвинути успіх. І це ключовий фактор при виборі місця для наступальних дій. А при цьому неодноразово останніми тижнями... Я вас погано чую, можна щось зв'язку? Так. Так. Чуєте так, пане Андрію? Так, чую. Угу. Щодо ситуації загалом з цими найманцями, вагнерівцями, то були повідомлення вже от більше тижня, як що їх там залишилося дуже-дуже мало від початкової кількості. Чи це якось позначилося на ситуації, на цьому імпульсі, який вони там роблять зараз наступальному на цьому напрямку? Ну, вони несуть великі втрати. Я би не сказав величезні втрати, але все ще потік мобілізованих продовжується, потік нових зеків продовжується. Ну, зеків, напевно, вже в меншій мірі, вони вже зеків вигребли всіх з російських тюрем. А мобілізовані підходять нові мобілізованих. Але тут питання в тому, що якби з такими втратами, які вони тут несуть, навіть з їхніми мобілізаційними можливостями, ну, вони втрачають більше, ніж вони будуть встигати поповнювати в осяжному майбутньому. Тому рано чи пізно все одно цей потік буде ставати все меншим, все меншим, все меншим. Так, сподіваємося на це. Водночас, чи здебільшого ліквідовуються оці найманці, чи командний склад, кадрові, військові, вони теж потрапляють в цю статистику від Генштабу щоденно? Ну, звичайно, попадають всі, тобто і кадрові, і мобілізовані, і найманці, професійні найманці Вагнера. Ну, звичайно, що більше втрати все-таки там залежить від того, як вони діють, і підрозділи їхні в даний момент беруть на себе основний удар. В основному це мобілізовані, які йдуть оці штурми, зеки, які йдуть, ну, вони несуть найбільше втрат.
Але і серед інших підрозділів так само втрати є, і вони великі. А щодо зброї, що використовує ворог на цих напрямках? Здебільшого? Ну, все абсолютно. Тобто це і артилерія, це і танки, це авіація, це всі види, ну, звичайної стрілецької зброї, ну, тобто яку піхота використовує. Це там все, що є на озброєнні в російської армії, ну, все використовується. А, так, хотіла б сказати, що залишилося, але ж ми знаємо, що їхні запаси, вони достатньо серйозні, але натомість, я так розумію, вже ось такого безперервного закидування артилерійськими снарядами вогньового валу вони вже не можуть робити. Ну, в них менше можливостей, ніж було, наприклад, влітку. Тобто, все-таки дуже серйозну роботу провели наші хаймарси, знищили багато складів їхнього з їхніми боєприпасами, багато знищено було їх логістичних центрів, там ланцюжків, плюс таки доволі ефективна наша контрбатарейна боротьба, яка знищує, власне, їхню артилерію. Тому так, можливо, це стало менше. Звичайно, що це ще далеко не та ситуація, коли можемо сказати, що у них цих можливостей немає, але можливості зменшуються, це очевидний факт. І все-таки багато поступає в нас, до нас нового західного озброєння, в тому числі артилерійського, дає перевагу нам. Так, це дуже добре. Ми, звичайно, що чекаємо на допомогу від партнерів. Натомість зафіксували ще наразі те, що ворог нарощує активність, і зараз зафіксується застосування авіації противника на всіх напрямках, звітує Генеральний штаб про це. Згідно з повідомленням, російські окупанти протягом доби 24 авіаційні та 7 ракетні удари завдали. Також здійснили понад 30 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Є загиблі і поранені. Також серед місцевого населення, однак, у відповідь підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу вразили 2 пункти управління, 2 позиції ППО противника та 5 районів зосередження його живої сили. Оця активність авіації, це теж про що вона може говорити? Вона собі якісь плани мають, чи вони підсилюють у такий спосіб щось? Ну, в них постійно працює авіація. Це відбувається весь час. Єдине, що треба зазначити, що і наша авіація працює, це по-перше. Це те, що вони там розповідали, що вони знищили нашу авіацію. Вони вже стільки таких заявляли, що вони знищили нашу авіацію. Ну, пане Андрію, вони вже Абрамси навіть знищили. Через годину після початку війни, що все, вже нема у нас авіації. Ну, тобто, наша авіація теж працює, це раз. По-друге, працює наша протиповітряна оборона. І регулярно їхні літаки, їхні вертольоти збиваються. І це впливає на їхню тактику застосування. Я думаю, всі ж розуміють, що їхня авіація, вона не залітає в наш тил. Всі от удари по нашим тилам, по нашим містам, ці виродки вони роблять ракетами. І ми бачимо, що і ракети їхні збиваються дуже багатьох випадках, в більшості випадків, так? Але їхні літаки навіть не намагаються долетіти кудись в наш тил, тому що не розуміють, що їх зіб'ють. І це стосується ситуації на фронті. Вони не залітають навіть наш ближній тил. Вони зазвичай діють з певної відстані. Вони так само запускають ракету з певної дистанції, некеровану ракету, яка відповідно намагається там кудись вразити щось і розвертаються швидко-швидко, відлітають, щоб їх не збили. Те саме стосується вертольотів, і ну дуже рідко вони можуть застосовувати авіацію, яка працює безпосередньо над самим полем бою, тому що це теж ризиковано, їх ну тоді з'являється великий шанс їх збити. І збивають регулярно. От, ну, хлопці з нашої бригади збивали їхні штурмовики не так давно, саме от на Бахмутському напрямку. Тобто це відбувається, збивають їхні літаки, збивають їхні гелікоптери. І це відбувається достатньо регулярно.